Да, мабуть, що скоріше, да. Скоріше так. Ну, щоб підтвердити знання. Я рахую, що не потрібно. Чому? Чому? На магістратуру ви маєте на увазі? Ну, я думаю, що ЗНО потрібно тоді, коли поступає людина в вуз. Вона вже пройшла загальне оцінювання. Для чого ще раз повторюватись? Ні, не вважаю, тому що цього року сама поступаю на магістратуру. Не потрібно, тому що, по-перше, ЗНО з англійської мови, в університеті його добре англійську не навчають, і поглиблений рівень. Це дуже потрібно до репетиторів ходити і готуватися не один рік. Ну так, да, потрібно. Ну, я вважаю, що взагалі ЗНО створили, щоб уникнути якоїсь корупції, тож ЗНО потрібне. Ну, я думаю, що це для певних вузів є свої особливості для переходу з аспірантури, докторантури на магістратуру. Я думаю, це хай вже засідає рада та університету, який це планує і вирішує колегіально. Ну, я думаю, що ні. Здають ЗНО в школі, відповідно, вже є ці результати, і я надію, що не повинні бути. Так буде легше для студентів поступати. Це вже мають вирішувати спеціалісти, ті, хто здобули освітньо-кваліфікаційний рівень. Якщо для об'єктивності провести соціологічне опитування, як вони до цього відносяться, тоді, мабуть, буде правильно виважене рішення, чи потрібно здавати ЗНО для здобуття наступного освітньо-кваліфікаційного рівня магістра. Я думаю, не потрібно, тому що магістратура – це якби особливий вступ. І студент сам вирішує, чи поступати, чи не поступати. Тим паче зараз на роботу беруть і без магістратури. Ну, тобто це індивідуально.